Справа над підозрюваним в убивстві Ірини Фаріон тріщить по швам. Як виявляється, до цього моменту немає жодного доказу, що цей хлопчина хоча б перебував на місці, де була вбита Ірина Фаріон. В той самий момент адвокати мають доказ у перебуванні хлопця зовсім в іншому місці. І, відповідно, таким чином хлопець не міг цього зробити. Тому на даний момент суди так довго тягнуться, і хоча кілька днів назад суд не відпустив його з-під варти, а все-таки залишив під вартою, все виглядає так, що скоро все закінчиться тим, що правоохоронні органи трішки опозоряться. Тому що вже всі поліцейські нагороджені відзнаками, табельною зброєю і нагородною, і всім іншим. Ще навіть до того моменту, коли не було суду. Тобто вони вже отримали медалі, а за чинним законодавством України, в Україні працює презумпція невиновності. Тобто хлопець до того моменту, доки не буде доказано його вина в суді, є невинним. Анекдот. І за цією однією версією хлопець все-таки був використаний у цьому вбивстві, але тільки через свою схожість до самого вбивці. Тобто, щоб відвернути увагу. Так ось, друзі, слідкуємо за подіями, але все виглядає так, що скоро будуть веселі новини.